Повертаючись до Бахмуту, огляд ситуації продовжу словами заступниці міністра оборони Ганни Маляр, котра сказала, що Збройні сили України продовжують рухатися вперед на бахмутському напрямку в районах передмістя. Насамперед, передмістя, власне, Григорівку, я вже вам показав, що тут є звільнені території. В районі Богданівки це ще ситуація раніше, вона... тут покращується, скажімо так, тому що на північному цьому напрямку в районі дороги Життя через Хромове, де добряче допікали російські вагнерівці нам, бійці зайшли кадрових сил, 4-ї, зокрема, окремої мотострілецької російської бригади, і дуже стрімко зробили отрицательне наступлення, перегрупування, або ж, як це назвали у Збройних силах Російської Федерації їхні оці речники, зокрема Канашенко, він сказав, що перейшли російські солдати в напрямку Берхівського водосховища, ось це водосховище, перейшли на більш вигідні позиції. На що Пригожин говорить, що це абсолютно дурня, і це ми справді можемо побачити, що сам населений пункт Берхівка і за цим водосховищем – це низини. Низини, приблизно на висоті 100 метрів над рівнем моря розташована Берхівка, як і, власне, саме місто Бахмут. А ось тут висоти 198-200 метрів, які зараз займають українські сили і будуть бачити росіян просто такі, як на долоні. І вздовж ось цих висот, вздовж цих хребтів будуть крошити там російські війська. Тому що ну, тут неможливо не погодитися із Пригожиним. Він зараз, будучи в цій м'ясорубці, втрачаючи свої війська просто такі сотнями тисяч, ну окей, не сотнями тисяч, тисячами, закидуючи м'ясом, він не сильно відрізняється від якихось сталінських командирів, але він говорить принаймні раціональне зерно в тому, що українські шановні експерти, як то Роман Світан каже, прив'язуйтеся до висот, розумійте значення висот, а не населених пунктів. Не Берхівка, не Ягідне, не Парсковіївка чи Красна Гора мають значення в цій ситуації. На жаль, цих населених пунктів вони їх стирають з лиця землі. Там немає майже вцілілих будинків. Так населеними пунктами мислить російська пропаганда і їхні публічні спікери. Треба мислити висотами, річками, природними перешкодами. І от саме за такою схемою розвивається, розгортається операція по звільненню території української армії. Так от, пайні висоти в районі Берхівського водосховища тепер за нами, і це дуже і дуже ускладнює становище російських військ, зокрема вагнерівців, про що волає Євген Пригожин, їхній ватажок. Але ми тут маємо успіх, і вже навіть ворог публікує кадри, як вони намагаються бити по нашій техніці біля Богданівки. Саме тому лівий фланг ось цього вже наступу нашого, контрнаступу в районі Бахмуту, тому що ось цей якраз лівий фланг в напрямку Соледара, він вважається як перспективним. І подальшому звільнення ось цієї дороги з Слов'янська в напрямку Бахмуту, воно є очікуваним. Ніяких таємниць немає, просто є очікувана робота, яка буде відбуватися. По відрізанню, поступовому вищіпуванню, розрізанню на частинки ось цього слона у вигляді російської армії під Бахмутом, яка тут застрягла і безпробудно. До речі, командир бригади «Сталевий кордон» Валерій Падитель дуже яскраво описав становище зараз російських військ в районі Бахмуту. Пропоную вам його послухати. Під Бахмутом у орки в отрицательне наступлення. На вуличку, сонечко, листі розпускається. Сюрпризів для ворога все більше стає, а історичний момент для нас наближається. Слава Україні! Героям слава. Відповідаємо на слова Валерія Падителя, полковника Нацгвардії, командира бригади «Сталевий кордон». Він майже віршами зачитав той стан справ, який зараз є під Бахмутом. Сонечко, листячко, зелень розпускається, ну а у росіян все складнішим стає становище. А ми маємо їм сюрпризи та подаруночки, як каже наш один із бойових командирів однієї з гвардії наступу у складі Національної гвардії України.